Можете послухати цей ролик повністю. Якщо цікаво, ділюсь ним в Instagram, в сторіс, знайдіть Громова Оля і теж обов'язково поділіться зі своїми підписниками. В цей день і в цей час це важливо. І продовжую нагадувати про те, що 26 квітня 1986 року – день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталося два... Захід небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю, проникали у воду, і за числом потерпілих від аварії... ...60% шкідливих викидів. І від радіаційного забруднення сильно постраждала також і Росія. Потужний циклон приніс радіоактивні речовини територіями Литви, Латвії, Польщі... Ірландів, Бельгії. Але про цю катастрофу радянська влада намагалась замовчати, хоч і не вийшло. Просила і я вас поділитись тим, що вам викладали по світу. Олександр, що жив певний час у Донецьку і там в школі, дітям майже нічого не розповідалося, до речі, з Донеччини я і підтверджую це. На іспиті з історії йому попався саме... And for financial responsibility, I think that that's important, and hopefully me...